Чи обійшлася сесія облради без бійок та скандалів? Хто серед ночі підпалив сміття та чим пропонують прикрашати домівки на зелені свята? Про це і не тільки почуєте вже за мить. Бульбашкове шоу, аніматори та розваги. Львів'яни святкують День дитини. Ремонт на кістках. Під час облаштування церкви робітники знайшли людські рештки. Історична пам'ятка чи закинута будівля? Хто хоче зруйнувати австрійський дім? Вічна пам'ять блаженнішому Любомиру Гузару. Вчора на 85-му році життя через важку недугу відійшов у вічність кардинал Української греко-католицької церкви. Верховний архієпископ емерит Любомир очолював греко-католицьку церкву України із 2003 до 2011 року. Він був одним із визнаних моральних авторитетів української нації. Висловлювання блаженнішого Любомира миттєво стали афоризмами. Та кардинала не просто слухали, йому вірили. За ним слідували мільйони людей. Зараз же прихожани згадують отця лише у своїх молитвах. Ніхто так не шанує нашої свободи, як Бог. Але ми не маємо відваги бути вільними. Бо бути вільним – це бути відповідальним. Це лише одна з мільйона геніальних цитат блаженнішого Любомира. Отець народився 26 лютого 1933 року у Львові. Із молодих літ Любомир Гузар пішов у Пласт до курення загін «Червона калина». Побратими загону донині згадують настанови блаженнішого. І він завжди казав, що жити вільною людиною – це означає поважати інших, любити інших людей. Ну і з такими настановами він завжди звертався до молоді, в тому числі й до нас. Через війну сім'я блаженнішого вимушено емігрувала в Америку, де Любомир Гузар і пішов навчатися в духовну семінарію. Та все ж він повернувся до України, аби служити людям. А в 2001 році Любомира Гузара обрали главою Української греко-католицької церкви. Владика Венедикт каже, вклад блаженнішого в становлення Української церкви був неоціненним. Був тим голосом сумління для української нації. Бачимо, як його українці любили і захоплювались, часто які далекі було не греко-католики. Часто були які взагалі люди невіруючі, але він був тим сумлінням, бо завдання і покликання церкви, єпископа, а його як глави церкви, це буде певним голосом сумління. Віддати останню шану блаженнішому Любомиру Гузару віряни можуть у соборі Святого Юра. У п'ятницю ж відбудеться хресна хода. Відтак, після літургії, одразу після фактично святого причастя, ми будемо формувати колону, тому що тіло блаженнішого Любомира вирушить свою останню мандрівку містом. Любомир Гузар був одним із небагатьох священнослужителів, хто за життя зрікся чину верховного архієпископа. Та найцінніше, що він міг дати своїм нащадкам, вкладав у своїх промовах. А в найскладніші для країни часи Любомир Гузар завжди закликав спільноту жити у мирі та творити добро. Моя мрія в житті, що так скажу, то бути людиною. Але я так не є стовідсотково певний, що це значить бути людиною. Андрій Дідовудюк, Василь Гуч, Дмитро Кривенко. Правда тут. Нічна стрілянина. В Дрогобичі відбулася пальба між місцевими мешканцями та працівниками поліції та охорони. В результаті обстрілу постраждав один полісмен. Невідомо, що гатив зі зброї утік. Наразі правоохоронці встановлюють місце перебування стрілка. Обікрав бургерну вночі, зловмисник проник в торговий будинок вуличної їжі в парку культури. Чоловік зламав замок, викрав з каси гроші і товар. Його зафіксувала камера спостереження. Наразі крадія розшукують правоохоронця. Про неспокій в обласній раді. Сьогодні відбулося продовження сесійного засідання, яке зірвали праворадикали у вівторок. Події 30 травня за одної звернення пікетувальників обговорювали чи не в першу чергу. Отож, чи дослухалися народні обранці до вимоги активістів і чи вдалося завершити сесію без конфліктів, розкажуть наші журналісти. Розкладені намети пікетувальників, швидка та десятки поліцейських. Аби знову не ступати на ті самі граблі, депутати Львівської облради посилили заходи безпеки. Амністія українських військових, яких звинувачують у державному перевороті, націоналізація банків та мораторій на продаж землі. З такими вимогами прийшли активісти до народних обранців у вівторок. Вони вимагали, аби ті підписали їхній маніфест до Верховної Ради. Однак поки чиновники зволікали, праворадикали ледь не рознесли сесійну залу засідань. Своєї вини у скоєному мітингарі не вбачають і далі чекають, чи приймуть депутати їхнє звернення цього разу. Відповідальність за позавчорашні події лежить на всіх. На активістах, на обласній раді і на правоохоронних органах, тому що, кажу, ситуація складна, непроста, і через непорозуміння і, кажемо,
чиюсь некомпетентність та відтягування часу, тримання тут активістів і так далі, вийшло отакий неприємний казус. В обласній раді своє бачення щодо подій 30 травня. Депутати невдоволені силовим впливом на прийняття рішення. Відтак, народні обранці вимагають від голови СБУ, генпрокурора, міністра внутрішніх справ та інших силовиків провести розслідування та покарати організаторів рейдерського захоплення установи. Для нас є неприпустимим та подія, котра мала місце. Я сподіваюся, що правоохоронні органи, котрі допустилися чимало помилок під час самого засідання, котре мало місце 30 травня, зараз дійсно відшукають організаторів і самих активних учасників оцього захоплення Львівської обласної ради, і відповідно притягнуть їх до відповідальності. Депутати переконані, що цей мітинг був провокацією, адже чиновники саме готувалися прийняти рішення про амністію та оглянути решту вимог активістів. Ми проголосували, так як ми домовлялись два дні тому, про ці вимоги, які ставили активісти, тому що ці вимоги абсолютно адекватні, абсолютно правильні. Без зайвих криків та гармидру протестувальники дочекалися підписання маніфесту, де вказані їхні прохання. Заяву до президента та Верховної Ради подали. Активісти збирають свої намети з-під стін обласної ради. Валерія Паненко, Григорій Сюськін. Правда тут. Палаючі цигарки у Винниках місцеві мешканці влаштували акцію протесту біля однієї з тютюнових фабрик. Там вони створили купи з кількох сотень сигарет та спалили їх прямо на тротуарі. Таке дійство приурочили до Всесвітнього дня без тютюну. Мешканці вулиці Городоцької знайшли спосіб боротьби зі сміттям. Відходи, що вивозили вже близько місяця, переповнили чашу терпіння тамтешніх жителів. Позбувалися непотребу в досить таки небезпечний спосіб. Його просто підпалили. На щастя, пожежники доволі швидко ліквідували вогнище. Відтак, червоний півень не перекинувся на машини та будинки, а люди не душилися смердючими та небезпечними продуктами горіння. Понищені сходи та хідники. Таку ціну мешканці будинків на вулиці Скрипника заплатили за ремонт труби. Після заміни гідравлічних мереж газонове покриття повністю знищили. А тротуари та сходи комунальники залишили в аварійному стані. Олена в цьому будинку живе 3 роки. Увесь цей час хідник та сходи були у жахливому стані. Жінка розповідає, мешканці зробили поруч безпечнішу доріжку, втім через ремонт водогінних мереж вона знищена. Приїхали десь 20 по 9. Закінчили в 4-й годині дня. Ну, лишили такий цілогору болота, нічого за собою, можна сказати. Ну, хіба зарили все то, а поприбирати не прибрали, важко. Якби з коляскою, старшим людям також важко. Аварійну ділянку водопроводу на днях повністю відновили. Комунальники замінили 45 метрів водогінних шляхів. Та у впорядкуванні території не бачать ніякого сенсу. Мовляв, через певний час земля просяде і тоді знову доведеться усе переробляти. Термін, який надається для відновлення благоустрою пошкодженого під час аварійних розтопок, це є 10 років. Не завжди можна відновити благоустрій одразу після завершення робіт. Поза як є відповідно осідання ґрунту. На перекопану доріжку ніхто б уваги не звернув, якби місцеві мали де пройти, та не мають. Адже сходи поруч аварійні. Були випадки, коли люди падали. Мій друг, наприклад, собі коліна роздер. Вони дійсно страшні і небезпечні, і треба зробити, особливо зимою, особливо в негоду. Воно ж неможливо. Треба ж хоч поруч є, щоб впасти в негоду. Зимою особливо, коли слизько. На цих сходах можна дійсно собі щось зламати. Якщо ж раніше місцеві мешканці могли їх обійти, то тепер протоптана доріжка перетворилася на суцільне болото. Дані сходи вони не є аварійні. Сходинки є, десь є лущення бетону, але вони є в задовільному стані. Поручні не хитаються. Сходи також пообіцяли відремонтувати. На впорядкування планують виділити майже 20 тисяч гривень. Відновити їх пообіцяли до кінця червня. Наталя Галецька, Іванна Галайко, Андрій Турянський, Тарас Філь. Правда тут. Не пройшло й півроку. Депутати Львівської обласної ради, попри критику, затвердили програму соціально-економічного та культурного розвитку місцевості. Відтак, майже 80 мільйонів гривень скерують на різні місцеві потреби. Від реконструкції навчальних закладів до закупівлі необхідних обладнань. Якщо говорити про конкретні приклади, ми можемо, як я вже говорив, ми можемо говорити про дороги, ми можемо говорити також про об'єкти соціальної інфраструктури, це є садочки, школи, будинки культури і інші об'єкти, які планується зреалізувати впродовж поточного року.
Ремонт на кістках. Під час облаштування брами біля церкви Лазаря робітники натрапили на людські рештки. Львівські історики припускають, що, ймовірно, ремонтники відкопали ще одну братську могилу закатованих українців часів Другої світової війни. Ще з 80-х років минулого століття на території колишнього шпиталю Лазаря у Львові, де зараз розташована школа Дударик, регулярно проводять земельні роботи. Тут вже втретє знаходять людські рештки. Порозуміння чи там підтримки в проведенні археології тут ми не знайшли терміново, а це і час, і кошти. То змушені були накрити це діло землею, поставити хрестик і чекати кращих часів. Історик Роман Гунда, котрий оглянув це місце, переконаний, що на території колишнього шпиталю є велика кількість захоронень часів злодіянь НКВС. Перші роки радянської влади на Україні НКВД боялось вивозити залишки людей за місто, тому що за містом територію контролювали українські повстанці. І вони завжди залишки своїх злодіянь закопували в місті. Після чергової знахідки працівники музею звернулись до археологів Львівської області, аби ті провели розкопки на території. Експерти території оглянули та дослідили. Та вже наприкінці липня археологи приступлять до роботи. Василь Гуч, Дмитро Кривенко, Віталій Ільчишин. Правда тут. Львів атакує борщівник Сосновського. Небезпечна рослина стала справжнім стихійним лихом для містян. Бур'ян негативно впливає як на ґрунтову біомасу, витісняючи інші види рослин, так і безпосередньо на здоров'я людей. Незначний контакт з такою зеленню може призвести до сильних опіків на тілі. Відтак львів'ян попереджають про ризики та закликають власними зусиллями боротися зі злощасною рослиною. Широке листя, білі квітки та високий стовбур – це зовсім не та рослина, яку можна підібрати до польового букету. Борщівник Сосновського – небезпечна токсична рослина. Його ще називають подарунком від Сталіна, адже саме за часів Радянського Союзу його штучно висаджували в Україні як корм для тварин. Однак ніякої користі від цього бур'яну немає, ба більше, навіть звірі після споживання цієї рослини можуть мати мутагенні збої. Рослина ця має такі токсичні речовини, які називаються фуранокумари. Це ледкі речовини, тобто вони в повітрі поширюються, так? І вони мають так звану фотосенсибілізуючу дію. Тобто дуже впливають на людину під час власне сонячної погоди. Навіть після одного дотику до борщівника на шкірі виникають опіки. Запалення можуть з'явитися не одразу, однак нагадуватимуть про себе впродовж тривалого часу. Почервоніння, набряки і пухирі з прозорою рідиною – це основні ознаки ураження. Потрібно гарно промити шкіру водою. Особливо буде актуально промити шкіру розчином мильним або з харчовою содою для того, щоб змити саме яд, токсин зі шкіри. Крім того, в жодному разі не можна, аби уражена ділянка контактувала з прямим сонячним світлом. Лише на Львівщині налічується 1000 гектарів борщівника Сосновського. Найбільше його у Турків, Старосамбірському, Яворівському та Стрийському районах. Змушуємо землевласників, землекористувачів активно боротися із борщівником. Є різні методи боротьби з ним, від застосування гербіцидів до скошування, підкопування коріння і тому подібне. Ця рослина має високу здатність до розмноження, його неможливо повністю позбутися. Втім, аби наступного року бур'ян не дав плоди, потрібно ще до початку цвітіння кілька разів його скосити. На Львівщині з початку року вже очистили від борщівника понад 40 гектарів землі. Валерія Паненко, Віталій Ільчишин. Правда тут. Знищити пам'ятку. Австрійський будинок, що на вулиці Коновальця, 21, хочуть зруйнувати. Приміщення колишнього молокозаводу міськрада планує віддати під забудову місцевому університету. Місцеві мешканці таким рішенням не задоволені. Зараз вони роблять усе можливе, аби зберегти старовинну будівлю. Один з найдавніших будинків у Львові може зникнути. Раніше тут був молокозавод. У квартирах жили працівники комбінату. Втім, понад 15 років тому власники фабрики покинули підприємство напризволяще. Зараз мешканці цього будинку активно скуповують квартири, але говорити вони навідріз відмовляються. Активісти ж переконані, будівлю хочуть знести. І на неї вже кинули око, чи то один з місцевих університетів, чи бізнесмени. Проблема того, що ми втратимо такий гарний куточок, який є на вулиці. Тобто, це
історичних сформувався цей куточок, що ну, навіть його навіть австріяки, ні поляки, ні німці не забудували, то тепер хочуть вже забудувати його. Тобто це якби ну, один із таких старших місць, які збережено із початку вулиці. На питання, кому зараз належить австрійський будинок, чиновники знизують плечима. Лишень відхрещуються, що місто за нього не відповідає. Та все ж запевняють, пропозиції щодо забудови не чули. Ми не розглядали за останні 2 роки будь-яких проєктів на цю ділянку. Відповідно, не видавали містобудівних умов і обмежень на забудову цієї ділянки. Реалії сьогодення змушують жахатися. У будинку повністю прогнив дах, а на стінах величезні тріщини. Бо ж відтоді, як власники молокозаводу поїхали, капітальний ремонт у будинку ніхто не проводив. Він знаходиться на балансі молокозаводу. Він переданий нам так в примусовому порядку на обслуговування. Ну, ми вже акти йдуть ще від десь 1999 році, що він знаходиться в аварійному стані і потребує капіталовкладень. Вже вкотре чиновники та комунальники скидують одне на одного свої обов'язки. Відтак через плутанину нищаться старовинні історичні будівлі та архітектура міста. Наталя Галецька, Дмитро Кривенко, «Правда тут». Бульбашкове шоу, аніматори та розваги у Львові влаштували справжнє свято для малечі з нагоди Дня захисту дітей. Для юних львів'ян влаштували майстер-класи та дали дітлахам можливість поринути у чарівний світ сказкових героїв. Окрім того, всіх пригощали солодощами і навчали англійської мови. Як розважалася малеча, бачила Іванна Галейко. Максим мріє стати машиністом. На святі хлопець на крок наблизився до своєї мрії. Був учасником цікавих експериментів з фізики. А без цього предмету в майбутній професії не обійтись. Юнак каже, тут відчув себе найщасливішою дитиною в світі. Там відбувалось торнадо таке з двох пляшок, відбувався вулкан, виверження. Але не лава там була, а бульки. Позабавлятися з малечею приїхали й копи. Діти на мить відчули себе патрульними. Стражі порядку розповіли дітлахам про свою професію та ще й роздали подарунки. Дотримуйтесь правил карманчика. Сніжок нема. Так, бери печеньку. Батьки вчать блін дітей переходять на дорогу. Поліціянти кажуть, діти влаштували їм справжній допит. Як ми патрулюємо? Що, в чому заключається наша робота? Найбільше всі хотіли стати поліцейськими. Учасників свята на пальцях не перелічити. Їх тут назбиралось сотні. Так що і яблуко ніде впасти. Самі ж організатори заходу на таку кількість відвідувачів навіть не очікували. Сьогодні вранці до нас на телефон, поступило енна кількість дзвінків. Чи можна до вас прийти? У нас є табори в такій-то школі. Ми до вас прийдемо. Чесно, було таке, знаєте, трохи острах, чи ми всіх бажаючих зможемо прийняти, але я дуже-дуже рада, що нам це вдалося. Для дітей підготували неабияку програму – майстер-класи, шоу мильних бульбашок, спортивні змагання, танці та фотозона. Прийшли до малечі і казкові герої. Я розмальовую метелика. Яким тобі буде метелик? Фіолетовим. Я ловлю рибу і залишився лише один поплавок. Не поплавок, а язик. Мені сподобалось батут. Я так скакав, що я ж наскакався. А ще хочу. На сьогодні було круто. Можна було і на батутах скакати, і цукерки їсти, і бульки пускати. Мені найбільше сподобалось малювати. Та це цікаво, пальці вимазуєш і все так малюєш. Класно. Мені дуже сподобалось, як там міліція і вогонь. Мені все сподобалось. Мені найбільше, як дядько ходив і роздавав цукерки. Мені сподобалося власне такий віночок, який я сплела. Нагадаємо, свято провели до Дня захисту дітей, яке традиційно відзначають щороку 1 червня. Іванна Галайко, Тарас Філь, «Правда тут». Розвиває та розважає. Плавання стає дедалі популярнішим видом дозвілля серед львів'ян та їхніх маленьких чад. Всі 9 місяців дитя перебуває у воді, тому повернення у звичне середовище принесе йому тільки радість і позитивні емоції. При правильно організованому і відповідальному підході до цієї розваги і дитина, і батьки отримають лише задоволення. Крім того, водні процедури сприяють зміцненню організму. У басейн з дитиною. Плавання є дуже важливим аспектом у розвитку дітей. Воно сприяє розвитку дихальної системи малюків. Yeah.
Батькам варто вчити свою дитину плавати ще з маличку. Походи до басейну зроблять її загортованою та гнучкою. Також після водних процедур маля буде мати хороший імунітет і гарний настрій. Це, по-перше, для здоров'я дитини, для дихання, задіяні всі м'язи. Ми і так вирішили трошки навчитися рівно її плавати. Ніна працює інструктором. Розповідає, що 8 років тому вона прийшла до басейну з дитиною так само, як і її підопічні сьогодні. Потім закохалася у цю професію і зараз вона навчає маленьких діток плавати. Раннє плавання корисне як загальний розвиток, як зміцнення імунної системи. Окрім того, що дуже корисно, щоб дитина мала навик затримки дихання і рятування в воді. Педіатри запевняють, що плавання є цілком безпечним для дітей та неймовірно корисним. Воно зміцнює м'язи, формує стан, є хорошою профілактикою плоскостопості та покращує кровообіг. Та все ж певні протипоказання можливі. Тому перед тим, як почати плавати, обов'язково потрібно проконсультуватися з лікарем. Діти, які мають проблеми шкірного, шкірні, якісь висипання, алергічні прояви, на момент наявних цих захворювань є протипоказом гострі респіраторні захворювання і інфекції сечовидільних шляхів. Якщо жодних проблем немає, то до басейну можна йти навіть з двомісячним немовлям, адже саме у такому віці у дітей укріпляється шийний відділ хребта. Також варто не забувати, що температура води повинна бути не менше 30 градусів. Марися Амбросєва, Віталій Ільчишин, Григорій Сюськін. Правда тут. Зазирнути в історію львів'янам презентували літературну мапу міста 1939 року. Її створили на основі спогадів українських та польських письменників початку Другої світової війни. Над візуалізацією проекту почали працювати ще у 2014 році. Літературною картою дослідники хотіли привернути увагу містян до свободи слова у ті часи. Це, звичайно, можливість побачити тільки зв'язки, побачити, які теми могли об'єднувати письменників власне, в 39-му році, які місця могли їх об'єднувати, які зв'язки могли бути всередині групи людей. Змінити традиції, щоб зберегти дерева, тепер на зелені свята домівки прикрашатимуть квітами. Таку пропозицію подала Українсько-греко-католицька церква. На думку священників, люди зловживають традиціями і масово руйнують зелений світ. Наскільки такі нововведення можуть зберегти природу, дізнавалися наші журналісти. Ось це Мар'яна. Жінка вже кілька років поспіль на зелені свята не ламає гілок. Своїх дітей вона також привчає берегти дерева. Я вважаю, що це дуже добре, дуже позитивно, і ми вже кілька років з малими, як прикрашаємо, власне, нашу оселю квітами. І також бажаю, щоб і інші люди до цього долучилися. Зазвичай їм люди у День Святої Трійці прикрашають свої помешкання гілями дерев. Вір'яни впевнені, такий обряд захищає від лихого. Та сьогодні Українська греко-католицька церква наголошує – досить нищити дерева. Отож тепер замість гілок зелень та квіти замають домівки та храми у Зелену неділю. Самі ж релігієзнавці таке рішення підтримують, однак застерігають – привчати людей до зміни традиції потрібно поступово. Це важлива подія П'ятидесятниці, яка відбулася колись в історії церкви. Це рахується день заснування церкви. А вже символіка, яку ми використовуємо, це вже є другорядне. І, звичайно, коли люди зловживають і масово винищують дерева, там липи, інші дерева для того, щоб прикрасити свої житла, то краще хай вони використовують квіти, які легше відновлюються. Такі релігійні реформи проводять не вперше. Нещодавно наклали табу на штучні квіти на цвинтарях. Священники кажуть, всі ці дії збережуть довкілля. В штучних квітах немає жодної богословської символіки, адже вони є мертвими. І коли ми приходимо на цвинтар, ми молимося за наших рідних, близьких і знайомих і випрошуємо нашого милосердного Господа Бога для них життя вічного. А штучна пластикова квітка є мертвою. Поки одні виступають за те, аби врятувати дерева, інші захищають квіти. Квіти також не відрізняються нічим від дерев. Я, в принципі, ні за те, ні за те. Ну, якби для мене немає різниці. Я можу взагалі не прикрашати, але я, в принципі, не прикрашаю. Для мене це також живе, що квітка, що дерево, так що, не знаю, краще б взагалі відмінили і нічого не рвали. Так що. Нагадаємо, у християнстві Трійця є одним з найважливіших свят після Великодня, яке символізує зійшестя Святого Духа. Івана Галайко, Григорій Сюськін. Правда тут.
Ось такими були новини на цьому. Слідкуйте за нашим ефіром і не шукайте правди на інших телеканалах. Правда тут. Побачимось.